Політика UA продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Будемо говорити про вибори президента 2019. Гостем нашого ефіру є Дмитро Васильєв, політичний консультант. Пане Дмитре, вітаю вас у нашому ефірі. Отже, в ЦВК офіційно оголосили про те, що проведення другого туру відбудеться вже 21 квітня. Ну, от, власне, завершився перший тур виборів, триває підрахунок голосів. За результатами, офіційними результатами ЦВК, і чого чекати від другого туру? Між першим і другим туром? Ну, від другого туру слід очікувати також нормального і планового волевиявлення українського народу. Ми показали, що ми є розвинута демократія, там, де воля народу захищається законом і всіми інституціями, які маються забезпечити. Це, перш за все, ЦВК, це Міністерство внутрішніх справ, це Служба безпеки України, яка забезпечувала порядок і антитерористичні загрози. Причому ну, всі відомства, всі організації дуже добре спрацювали. Це міста і очільники об'єднаних територіальних громад і всіх громад України, які в незалежності від того, де ці вибори проводилися, забезпечили законне і комфортне волевиявлення українського народу. Тому я думаю, що з цим Україну треба вітати, що у нас є абсолютно розвинута демократія, яка може надавати навіть такі неочікувані результати. А от з приводу неочікуваних, все ж таки вони були неочікуваними, пане Дмитре? Вони були очікувані в тому сенсі, що соцдослідження якраз показували приблизно ті ж результати, що в результаті нам показав національний екзит-пол. Ну і зараз приблизно 80% бюлетенів вже надані ЦВК, і підрахунки є приблизно 80%. Причому розбіжності досить низькі між усіма цими дослідженнями. Абсолютно. І ні, там розбіжності були достатньо суттєвими. Що ви маєте на увазі? Соціологічні дані чи екзит-пол? Ні, соціологічні. Тому що соціологічні якраз показували там на відсотків 10 можливого такого розбіжностей між першим і другим місцем, або результати першого, другого місця. Тому екзит-поли, вони більш коректні, більш точні, по факту виявилися. І причому, я думаю, що підхід, який був в цьому році для екзит-полів, він показав свою правильність у підходу. Тому що це вже було не просто на виході людина запитувала, за кого вона проголосувала, а надавалася можливість анонімно дати інформацію про те, за кого проголосувала людина, покласти там в боксик, і потім вже ці боксики виймалися і оцінювалися за результатами. Тому якщо говорити про кожного кандидата, давайте проаналізуємо першу п'ятірку, от починаючи з Зеленського, 30% голосів. Великий відсоток. Це величезний відсоток. Туру. Я, чесно кажучи, очікував, що буде менше. Я думав, що, ну, по-перше, явка виборців буде більше, і це буде впливати на можливість молодих людей. Хоча, по суті, обирати. Явка виборців була непогана. 64 майже відсотки, наскільки я там розумію. 63,5%, тобто десь біля 20 мільйона українців змогли проголосувати. Я очікував, що буде набагато більше людей. Я думаю, що відсоток буде, ну, як мінімум 70, а то й 73. Думав, що на виборчих дільницях буде певна важкість здійснювати голосування. Але за фактом важко було голосувати виключно там на наших закордонних ділянках, ну, зокрема, через у Польщі. Черги, через черги. От я очікував, що будуть великі черги тут в Україні. Цього не було. Всі комфортно голосували. Я особисто за 45 секунд проголосував. Тобто з мого приходу до виборчої дільниці. Погоджуюся з вами. І коли я вже пішов з виборчої дільниці, проголосувавши, у мене це зайняло 45 секунд буквально. Ну, молодь була активною? Молодь була активною, але це була не тільки молодь. Я оцінюю електорат Зеленського, по факту, який проголосував. Ну, це там чотири ключові блоки. Перший блок – це дійсно молодь. Другий блок – це проти всіх. Ті, які не готові голосувати або за діючу владу, або за тих, хто у владі вже був. Це ті люди, які хочуть дійсно яких нових облич, і вони думають, що проголосувавши за Зеленського, якого вони називають несистемним, тобто того, який прийшов не з системи, що це може щось змінити. Я думаю, що люди, от є таке класне російське слово, заблуждаються. Я думаю, що за фактом вони зрозуміють, що він абсолютно системна людина, тому що він підтримується системою і тим людьми, які цю систему будували протягом останнього часу. А зрозуміють швидко, зможуть це зрозуміти? Я сподіваюся, що вони ще це зрозуміють до 21 квітня.
Але якщо ви сподіваєтесь, пане Дмитре, а от яким чином? Адже ми сьогодні говоримо і про дебати, які мають відбутися от між першим і другим. Я думаю, що дебати завдяки цьому? Я думаю, дебати на цих людей не особливо вплинуть. А що може вплинути? Вплине достатня інформація, яка буде про пана Зеленського надана, і про його зв'язки із тими, хто представляє цю систему. Якщо така інформація буде об'єктивною, буде надана суспільству. Хоча мені видається, що якраз от більшість виборців Зеленського, вони якраз раціональні доводи вже не будуть сприймати. От їм треба на якомусь ірраціональному рівні давати інформацію, яка би їх спонукала до того, що обираючи Зеленського, насправді вони не обирають для себе легший шлях. А більшість цих людей, які обирають Зеленського, думають, що з ним буде легше. Це величезна помилка, так думати, на мій погляд. І так або інакше, чи виграє Зеленський ці вибори, чи програє, я думаю, що люди це все рівно зрозуміють. Час пройде, і вони зрозуміють. Але навіть якщо він їх програє, він залишиться таким він же залишиться популярним? Він залишиться в політиці, він вже сам проголосив про те, що він буде просувати свою політичну силу в парламент. Я думаю, що ця політична сила буде мати, навіть якщо він не стане президентом, всі можливості для того, щоб війти в парламент. І от коли люди зіткнуться з Зеленським парламентарем і політиком, вони зрозуміють, що це ніяка не нова людина, яка нічого нового не несе, в сенсі того, що це не принципово інша якість. Тому що ми вже проходили, у нас вже є нові обличчя в політиці, вони є в парламенті, вони заходили через там старі політичні сили. Були критичними по відношенню до тих політичних сил, в які вони війшли, але вони звідти там не виходили і нічого принципово нового для і української політики, і української держави не зробили. Тобто цей електорат, який підтримав Зеленського, буквально за три тижні може який відсоток змінити своє ставлення ще з голосування до свого кандидата? Ну, із цих людей, які 30% які готові приймати якісь раціональні доводи, це із саме із цього блоку цих виборців. Ну, це максимум 10-15%. Я не переконаний, що вони дуже швидко там передумають. Але ще є достатньо великий блок людей, які якраз виступають за більш тісні взаємини з Російською Федерацією. Це ну те, що вони називається готові про... будуть і підтримати Зеленського, це те, що називається проросійський електорат. Він в Україні є. Він приблизно на рівні 15%, і якраз от дуже величезна купа тих людей, які голосували за Бойка і за Вілкула, вона буде думати також голосувати за Зеленського. Я поки що не можу зрозуміти, скільки точно із цих людей. Це треба буде дивитися і спостерігати, в тому числі соціологічні дослідження, дивитися за настроями людей, дивитися, яким чином вони приймають ту чи іншу агітацію, як від діючого президента, так і від Зеленського чи його команди. І потім вже ближче до 21 квітня можна буде робити якісь прогнози, скільки відсотків буде даватися. Але туди. Принаймні ми знаємо, що в другий тур виходить Зеленський і Порошенко. Як тут можуть змінитися розклади? Так от я кажу, що велика частина проросійського електорату буде якраз голосувати за Зеленського. Тому що раніше це був електорат хлопця із Донбаса, а тепер це електорат хлопця із Кривбаса. І це, ну, от, на жаль, такі реалії, в яких ми зараз живемо. Така країна, яку ми маємо, і ну з цим ми маємо жити, якимось чином домовлятися. Тобто це от цей блок електората Зеленського. І є ще блок тих, хто ну дійсно якось по приколу думає, що це ну просто прикольно проголосувати за цю людину. Я поки не можу прогнозувати, скільки людей в результаті прийде. Це буде залежати від мобілізації як з команди, так і головним чином команди. А можна президент. Очікувати явку вищою в другому турі? Можна очікувати явку вище. Я думаю, що велика мобілізація буде проходити по всій Україні якраз від команди діючого президента. І я сподіваюся, що людей будуть дуже активно спонукати якраз доводи і президента, і державницької позиції про те, що ми маємо не втратити все, що ми змогли побудувати за останні 5 років, а це є величезний шлях і величезне досягнення, які ми зробили. І хто б там із опозиційних, і тим паче проросійських опозиціонерів не говорив про те, що цю владу треба поміняти, тому що вона нічого не зробила, треба дивитися на реалії. Є реформа децентралізації. Вчора була п'ята річниця від концепції децентралізації, яка зараз здійснюється ну, в реальному реформуванні місцевого самоврядування в Україні. Це реальне реформування, яке зараз відчувають величезна кількість людей на місцях, в об'єднаних територіальних громадах, які отримали не тільки повноваження,
а і реальні важелі для влади, для реалізації цієї влади, тому що це є місцеві бюджети, які в рази зросли. В цьому бюджеті приблизно 232 мільярди гривень, вони осідають на місцях, ну, осідають в доброму сенсі, тому що вони залишаються у місцевих громадах, і місцеві громади самостійно вирішують, яким чином планувати своє майбутнє, свій розвиток, яким чином розвивати свої території. Це величезне досягнення децентралізації. Економіка, вона могла зруйнуватися буквально зразу в 2014-2015 році. І в Києві могли зайти танки Путіна. Економіка 12 кварталів поспіль зростає. Армія принципово нова армія, і з неї не так легко танком Путіна справлятися. В тому числі тому, що у нас є західна коаліція, тому що західна коаліція в тому числі від Америки надає джавеліни. І багато іншого, в тому числі і технології. Тому говорити про те, що нічого не зроблено, це і несправедливо, і це нераціонально. Люди добрі, якщо ви реалістично подивитеся на ці результати, то за останні 5 років було зроблено набагато більше, ніж за попередні 23. І це треба оцінювати, і це треба цінувати, тому що якщо зараз просто отак от по приколу спробувати, або от спробувати якось змінити систему і обрати, як люди кажуть, не системного кандидата, хоча я в цьому сумніваюся, він є системний, то можна втратити країну. Якщо люди готові втратити державу і країну, то мені дуже жаль, тому що є величезна кількість людей, яка від цього дуже втратить і цього реально не хоче. Але ці люди мають змобілізуватися і прийти проголосувати все ж таки за той курс, який будувався останні 5 років. А за ці 3 тижні щось у риториці двох кандидатів може змінитися до другого? Обов'язково має змінитися. У всякому разі у риториці президента. Мені було дуже чітко зрозуміло вчора від президента, як він сказав, що він почув електорат Зеленського, він почув молодих людей, і дуже хоче, щоб і цей електорат, і ці молоді люди також почули президента. Я думаю, що він буде дуже активно готувати оцю нову риторику, яка буде доноситися до електорату Зеленського, який вже проголосував за нього, і той, який потенційно зараз вибирає, чи голосувати за президента, чи за Зеленського. І, принаймні, ще залишається електорат, який голосував за інших кандидатів. В тому числі, але ж ми говоримо про те, що ті, які збираються голосувати або за президента, або за Зеленського. Я думаю, що це буде принципово нова риторика. Мені сподобався настрій президента вчора, тому що він був максимально згуртований, і я думаю, що це буде гуртувати і його прихильників, а тим паче електорат, який все ж таки буде дбати про розвиток держави, а не про її руйнацію. Рухаємося далі. На третьому місці у нас Юлія Тимошенко із відсотками 13% згідно офіційних даних ЦВК на цю годину. Юлія Володимирівна все ж таки представник тої опозиції, яка була при владі. До Юлії Володимирівни є величезні претензії і критика зі сторони великої кількості електорату і виборців України. Вони пригадують і не прощають те, що відбувалося в часи роздорів і війн, політичних війн між особицями, між прем'єром і президентом. Коли Юлія Володимирівна була прем'єр-міністром і Віктор Андрійович Ющенко був президентом, тому що саме та руйнація політичної коаліції призвела до подальшого вибору президентом Януковича і до подальших втрат, які ми мали і на Майдані, і потім під час війни. Продовжуємо втрачати. А в тому числі стався і Крим, стався і частина Донбасу. І я думаю, що величезна кількість електорату саме це не може простити Юлії Володимирівні і не вірить її оновленню, яке вона пропонує для країни, тобто цьому не довіряють. Я думаю, що це ключова причина, це раз. І друга причина – такий неочікуваний джокер зі сторони Смішко. Я думаю, що Смішко своєю появою, він дійсно зіпсув карти, по крайній мірі, двом кандидатам, це і Юлії Володимирівні, і він, я думаю, що у неї забрав голоси, і Олега Ляшка, який також не розуміє, що з цим далі робити. Гриценка, був очікуваний результат, п'яте місце? Приблизно так. Це і соцопитування показувало, і всі політологи оцінювали приблизно такий результат для пана Гриценка. А от джокер стосовно Смішка, як він себе проявить на парламентських виборах? Я думаю, можна означати, що він зайде в свої політичні сили?
Це дає йому 90% можливості входу зі своєї політичної сили до парламенту. Я думаю, що він зараз активізує от саме партобудівницькі процеси. Буде сформована група людей, яка буде, скажімо так, обличчям цієї партії. І вони будуть дуже активно розганяти цей проект для входження в парламент. Тобто феноменом цих виборів є Смішко. Смішко і, власне, і сам Зеленський. Ну, власне, сам Зеленський. Власне, сам Зеленський. Хоча, якщо Смішко – це людина, яка була в державі, просто розуміє державну систему, розуміє, що таке захист державних інтересів заради майбутнього України, то Зеленський, я думаю, що цього чітко не розуміє. У нього є бажання перемогти, тому що він людина, яка любить грати. І це для нього гра, він хоче в цій грі перемогти. Але у мене є величезні сумніви, що він взагалі розуміє, що таке державне управління, що таке держава, що таке державні інтереси, і як взагалі втримати ту ситуацію, з якою ми стикнулися на цьому історичному етапі, під контролем. Ну, принаймні, він каже, що він буде створювати команду, і цю команду вже заявить, скоріш за все, до другого тура. Ви знаєте, команди бувають різні. Ті, хто грав в командні види спорту, розуміють, що є команди, які можуть перемагати інші команди, є команди, які постійно програють. Яку команду створить Зеленський, ніхто не знає. А от давайте ще ми поговоримо про Бойка, адже перше місце по Донеччині, за нього віддали голоси, друге місце на півдні України. Власне, політологи говорять про те, що якби він об'єднався з Вілкулом, да, вони не йшли розпорошеними силами, то, можливо, він би опинився б і на третьому місці. Абсолютно не виключена можливість. Я думаю, що це була величезна помилка якраз опозиційному блоку розійтися. І цей фактор розходу, він може бути врахований на парламентські вибори? Я не думаю, що вони врахують на парламентські вибори. Чому? Тому що є персональні образи, які є між тими людьми, не тільки кандидатами, тими людьми, які цих кандидатів спонсорують. Тобто це олігархи, які, я так розумію, що мають зараз принципові різні інтереси, вони розійшлися. І це ключове. Друге, це те, що команди сформовані людьми, у яких є персональні образи і конфлікти. Це якщо ми говоримо про Рабіновича і Мураєва, у них є дуже серйозні персональні, навіть родинні образи. І я так розумію, що між Колесниковим і Бойко є величезні протиріччя, які цих людей навряд чи в найближчий час поєднають в інтересах найближчих виборів. Я думаю, що вони підуть роз'єднаними командами, будуть змагатися між собою якраз за оцей проросійський, російсько-орієнтований електорат. Я думаю, що якраз у Вілкала і у Мураєва будуть набагато більше мотивація і вмотивованість якраз забирати проценти у Бойка і Рабіновича. А от дивіться, перша п'ятірка, яка, по суті, набрала найбільше голосів у першому турі виборів, означатиме, що ці кандидати, які представляють ту чи іншу політичну силу, вони заходять в парламент. Це їм дає величезні шанси зайти в парламент, але тут є дві сходинки, які треба пройти. Ключові, перше, це 21 квітня. Ми не знаємо, який буде результат цих виборів. Якщо виграє чинний президент і стане президентом на другий термін, то ситуація кардинально поміняється. Ця картинка буде змінюватися кардинально. Щодо політичних сил, їх це відобразиться в кадровому складі? Ні, мається на увазі політична картинка для майбутніх парламентських виборів. Рейтинги посипляться, і вони будуть інакшими. Якщо ж буде інша ситуація, тоді приблизний відсоток, як такий, знаєте, заділ на майбутнє, буде усіх, той, який зафіксувався сьогодні в лідерах оцієї п'ятірки чи там шестірки, президентських перегонів. Всі вони представляють, окрім Смішка, свої політичні сили. Але ми зрозуміли, що Смішко буде займатися партобудівництвом і буде формувати свою партію. Я не думаю, що він буде з кимось об'єднюватися, з якоюсь політичною силою. Єдине, що можливо, якась політична партія просто буде куплена під його інтереси і буде сформована там якась політична сила Смішка. Але все буде залежати від цих півроків самої передвиборчої кампанії саме в парламент. А от загалом, те чи інший президент перемагає, Порошенко або Зеленський, до парламентських виборів суттєві зміни ми вже відчуємо? Так, я ж кажу, що якщо перемагає президент... Це стосовно політичних розкладів, а так. Загалом стосовно життя країни. Чи будуть зроблені якісь такі, знаєте, перші кардинальні кроки? Якщо перемагає президент... Там ухвалені, наприклад, рішення якісь політичні. Якщо перемагає президент... Та політична система, точніше, та структура,
політична система, яка є, вона зберігається, і ми йдемо далі до парламентських виборів. Угу. І далі просто тобто залишається той самий уряд та сама залишається коаліція, той самий уряд та сама коаліція, і ну фактично ми чекаємо просто парламентських виборів, і потім будуть зміни під час парламентських виборів, угу. після точніше парламентських угу. виборів. Після, так. Якщо Зеленський. То тоді очевидно, що ну там навіть політологи жартують, що при президенті Вові буде точніше, при президенті Зеленському буде президент Діма при прем'єрі Вова. Розумієте, да? Тобто uh-huh. роблять натяки на ситуацію, яка є в Російській Федерації. Тобто, по суті, ситуацію під контроль буде брати Володимир Гройсман і буде очільником того уряду, який все ж таки буде урядом парламентсько-президентської республіки і буде більше співпрацювати з коаліцією, чим з президентом. А, я думаю, власне, змінити форму управління теж політологи говорять і про друге, те, що якщо Зеленський перемагає, може бути парламентська правильно. Країна. Правильно. І от друге, коли ми говоримо про те, що політичні сили спробують зробити, я думаю, що політичні сили будуть вести дуже серйозні перемовини про те, що потрібно вносити якраз зміни до Конституції, а робити парламентську республіку з мінімальними повноваженнями президента. Як це буде виходити, ну це буде залежати від дуже багатьох чинників, але ніхто не виключає, що до цього також буде доходити. Тому що ну, всі будуть розуміти всі ризики того, що може відбутися з країною, якщо із державою Україна, якщо Зеленський, не розуміючи, з чим він стикнувся, ну, грубо кажучи, пілот, який сідає, точніше людина, яка сідає за штурвал величезного Боїнга, не знаючи, як їм управляти, але буде намагатися там вести 100 людей на борту, піднімати в повітря, ну очевидно, що цих людей розіб'є. Тому ті, хто управляє цим польотом, буде дуже багато думати про те, як зробити так, щоб летів не Зеленський, а все ж таки держава Україна була під контролем. Професійний був пілот, професійний пілот за кермом. Дякую за розмову. Дмитро Васильєв, політичний консультант, був гостем нашого ефіру. Дякую вам. Дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському медалі. Не перемикайтесь.